Слід на царі, підійдіть, будь ласка, до зони зважень. Андерхуки всередину, під руки його бери, не за спину, Вова, на нього! Вовчик, мостиком, мостиком, давай, сильним мостом скидуємо. Вов, локдаун, і качай його, качай вверх. Вовчик, треба мостиком, мостиком перевернути. Давай, 30 секунд, давай, останній. Вовчик, давай, взрив, взрив, взрив. Вова, мост. Давай, щас, мости, Вов, вже мости. 20 секунд, давай. Вовчик, мост роби, мост. Ну, щас, давай. Вова, мости. На нього, на нього. Ну, Вовчик, попробуй, давай. Та скинь його мостом. Вы вообще будете, а? Вы уверены? Что вы сюда ехали?